Що стоїть за дефіцитом пального у Криму, і невже удари ЗСУ по російській нафтовій інфраструктурі спричинили те, що в Криму сьогодні збільшились ціни на бензин, великі черги, і деякі АЗС, в принципі, закриваються? Це Креміавокс, тут ми говоримо про Крим, і сьогодні ми говоритимемо про паливний дефіцит з експертом з енергетичних питань Геннадієм Рябцевим. Доброго дня, вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Геннадію, думаю, що ви точно побачили за останній місяць, що відбувається в Криму з пальним. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що паливна держава лишила свій окупований півострів без пального? Тому що всі окуповані території розглядаються і будуть розглядатися Російською Федерацією як такі собі придатки, які розвивати чи підтримувати в нормальному стані варто лише за залишковим принципом. Якщо немає, чи не вистачає, чи очікується, що буде не вистачати пального на території більшості регіонів Російської Федерації, то Криму, якщо і щось перепаде, то це з дуже широкого барського плеча. Тому і маємо відсутність палива, тому і маємо відсутність перспектив, попри запевняння керівництва тимчасово окупованого півострова про те, що ось потрібно зачекати 2 тижні. Ну, ми про 2 тижні вже чули неодноразово від різних політиків. Це коли нема чого сказати, кажуть про 2 тижні. Пане Геннадію, от коли ви кажете, що можливо з барського плеча буде віддано, скажімо так, бензин для Криму, ви тут кажете про звичайних громадян чи про громадян і про військових? На вашу думку, це стосується сьогодні виключно тих, наших українських громадян, тих, кого завезла Росія, або і військових теж? Тому що ми в новинах бачили там, але це один раз було, якщо казати по стрічці новин, коли російський БТР заправлявся в Севастополі біля ТЕСу, здається, так називається АЗС в Криму. Це стосується тільки громадян чи російських військових? Проблеми виникли не лише в звичайних водіїв, проблеми виникли взагалі у всіх, тому що Крим зараз може отримувати нафтопродукти 2 шляхами: або залізницею через захоплений Росією коридор, або існують ще можливості постачання морем, але вони, м'яко кажучи, зараз під величезним питанням. Ті постачання, які йшли залізницею, вони час від часу перериваються, і ми чули і про те, що було пошкоджено інфраструктуру залізничної в Армянську і в Джанкої, і були проблеми в лапках з тими залізничними цистернами, які йшли по суходолу в Крим, і неодноразово це відбувалося. Після пошкоджень Кримського мосту через нього можна пускати дуже обмежену кількість вантажів. І якщо це скласти докупи і зверху ще притиснути скороченням виробництва нафтопродуктів в самій Російській Федерації, в тому числі і внаслідок атак невідомих добре дронів, то тоді випливає і вимальовується ось саме ця ситуація, коли насамперед, безумовно, немає бензину для звичайних водіїв, ну і час від часу виникають проблеми з постачанням
нафтопродуктів до військових частин. Передусім йдеться про авіаційний газ для літаків та дизельне паливо для важкої техніки. Пане Геннадію, а чому ви сказали про те, що постачання портові, скажімо так, да, через море, за вашою думкою, під питанням? Тому що ганяти баржу з невеликими обсягами немає сенсу, ну скільки там завантажувати 1 тонну чи там 1 000 навіть тонн нафтопродуктів. Але якщо вантажити більше, то тут виникають питання, пов'язані з забезпеченнями безпеки руху цієї посудини Чорним морем. Адже не поодинокі випадки, коли все, що ходить Чорним морем, не доходить до місць призначення завдяки увазі, яку приділяють цим шляхам Сили оборони України. А існують також і приклади того, що навіть без цього відбуваються катастрофи з нафтоналивними суднами в Чорному морі, і двічі вже це відбувалося, і досі Чорноморське узбережжя Російської Федерації забруднене мазутом, яке витікло з 2 барж, які не дійшли до місць призначення навіть без уваги Сил оборони України. Я, до речі, ще зазначу один коментар ще одного експерта, військового експерта Павла Лакійчука. Він нашим колегам Суспільне Крим розповів свою думку про те, чому морськими портами не переправляється бензин, через те, що морські порти в певний час, коли будувався Кримський міст, вони не пройшли певну реконструкцію, через це їх особливо і не використовують. Теж така думка є. А ми повертаємось до теми саме того, як в Криму окупаційна влада почала реагувати, і мені дуже цікаво, чому це сталося тільки зараз. От вже кінець вересня, на початку серпня почались ці проблеми. Чому реакція от така пізня, як ви думаєте? Тому що ця Російська Федерація – це диплодок. Його довго будуть кусати за п'яту точку, аж поки нервові там сигнали по цим самим волокнам не дійдуть до маленького мозку. Ну ось, власне кажучи, це і відбулося. Нарешті сигнали дійшли до так званого уряду Криму, і вони розпочали годувати кримчан обіцянками. Мені це дуже нагадує, до речі, енергетичну блокаду Криму у 2015 році. Так само довго не визнавали те, що в Криму існують проблеми зі струмом, з електрикою, да, скажімо так, і тільки там через місяць-півтора почали визнавати те, що це спричинено енергетичною блокадою, яка відбувалась на материковій частині України. По-вашому, спрогнозувати якісь наступні дії окупаційних очільників могли б ви? Зараз це просто історія про те, що от декілька днів, через 2 тижні і так далі все це виправиться. Що будуть далі казати, якщо з кожним днем удари по НПЗ збільшуються? Сьогодні там без світла була Білгородська область. Що далі? Я думаю, що далі буде демонстрація. Це якщо казати саме про реакції. Так, я ж кажу, демонстрація того, що все добре. Наприклад, наступні зйомки можливі біля якогось бензовозу, який прийшов Кримським мостом, або біля якоїсь цистерни, яка там розвантажується десь в Сімферополі. Ну, тобто, будуть
демонструвати поодинокі успіхи на фоні суцільного провалу. Ще одна з останніх новин з Севастополя про те, що не більше 30 літрів на одну машину можна продавати, так як вони кажуть, впрок не продається про запас у каністри. Чи може це означати, що цей дефіцит бензиновий може вийти з-під контролю, і от інші новини про те, що таксі затримуються в Криму, люди пересідають на громадський транспорт. Що може бути далі саме з бензином, в принципі, в Криму? Ну, тут це буде залежати від того, чи продовжаться удари Сил оборони України по нафтопереробним підприємствам Російської Федерації. Якщо ці атаки будуть настільки ж ефективними, результативними, якими вони були досі, якщо вони будуть тривати щонайменше ще декілька місяців, то ні про які 2 тижні для виправлення ситуації взагалі, я думаю, казати не можна. І попри те, що Криму не так багато і треба, там 300 цистерн, мається на увазі залізничних цистерн впродовж місяця, можна було б і забезпечити, але звісно, що для цього потрібно гарантувати безпеку постачання, безпеку ланцюжків постачання, відповідну логістику. Ані Збройні сили Російської Федерації, ані взагалі влада Російської Федерації не можуть гарантувати таку безпеку, тому і не постачається, просто відмовляються компанії постачати паливо на Кримський півострів, в ЛДНР, на інші окуповані території. Просто відмовляються, тому що всі ризики, які вони несуть, вони не виправдовуються тими прибутками, до речі, великими прибутками, які вони отримують, продавши це паливо. Значно краще тим самим нафтовим компаніям з Росії продати відповідну нафтову сировину за кордон, отримати юані і не паритися далі. А з переробленням цієї нафтової сировини, захистом інженерно-технічним, який покладено на них, і тому що уряд Російської Федерації відмовився захищати промислові об'єкти силами Збройних сил і засобами Збройних сил. Переробляти все це, потім продавати на внутрішньому ринку і отримувати значно менше, ніж від продажу просто сировини за кордон. Власне, вся нафтопереробна промисловість, вся нафтова галузь Російської Федерації від початку її створення, точніше її олігархізації від початку, була орієнтована виключно на викачування всього, що є в надрах Російської Федерації, продажу цього всього без попереднього перероблення за кордон. І далі ці кошти йшли кудись. Куди вони йшли, незрозуміло, тому що раніше казали, що вони йдуть на армію, але стан російських Збройних сил, особливо на початку війни з Україною, він засвідчив, що нема там нічого, щоб виправдовувало, щоб було закуплено за такі великі кошти, які отримувала Російська Федерація від продажу енергоносіїв. Виходить, що ці кошти пішли комусь до кишень, або, як варіант, просто були витрачені без якогось ефекту, тому що, звісно, що не маючи стратегії розвитку держави, не маючи якихось надійних засобів контролювання і нагляду за витрачанням бюджетних коштів, Російська Федерація ось не змогла зробити те, що змогли зробити навіть деякі держави, які утворилися на місці колишніх республік Радянського Союзу. По-вашому, після того, як
скажімо так, більшість, вже більше 16 НПЗ, якщо я не помиляюсь, були під атакою українських дронів. Якщо ще така ж кількість НПЗ буде знову під атакою українських дронів, якщо гроші від заробітку не будуть йти на війну, є якісь ще інші засоби, не засоби, а є якісь інші матеріали, які продає Росія, які потрібно теж, скажімо так, перенаправляти дронам, як це правильно сказати, атакувати українським дроном для того, щоб навпаки в Україну російські дрони не летіли, скажімо так. Тут потрібно підкреслити, що атаки Сил оборони, Сил безпілотних систем на російські НПЗ не мають на меті позбавити когось з громадян Російської Федерації бензину. Найперша мета цих атак – це зменшення тиску на бійців Сил оборони України вздовж лінії фронту. Тому що авіаційний газ – це літаки, дизельне паливо – це важка техніка, бензин – це оці самі дрони, шахеди, гербери і все ще інше. Чим менше буде палива для того, щоб нормально функціонувала військова машина Російської Федерації, тим легше буде українським бійцям на лінії фронту. І оце основна мета цих ударів. Ускладнюється логістика, обмежується постачання, і це дозволяє активніше вести війну, звільняючи українські землі. Тобто це не війна з економікою Росії, правильно? Це не війна з російською економікою від початку. Але як бонус дійсно буде зменшення доходів від продажу тих самих нафтопродуктів, зменшення доходів нафтових компаній, які не зможуть через необхідність проведення постійних ремонтів і забезпечення інженерно-технічного захисту власних установок, вони не зможуть перераховувати таку кількість коштів, яку вони перераховували раніше в федеральний і місцеві бюджети в Російській Федерації, і це дійсно буде тиснути на нафтогазові доходи Російської Федерації. Хоча найбільший тиск на саме цю частину, дохідну частину бюджету федерального в Росії може спричинити виключно зниження нафтових котирувань до 40-45 доларів за барель. І ось саме ось це зменшить надходження до бюджету і поставить під питання повномасштабне фінансування сили засобів російських збройних сил на наступний рік і далі. Тому атаки на НПЗ потрібні для того, щоб зменшити кількість вильотів російської військової авіації, зменшити кількість дронів, які атакують українські міста і села, і зменшити кількість важкої техніки, яка використовується росіянами вздовж лінії фронту. Тобто те, що ми зараз бачимо з окупованим Кримом, це ми відчуватимемо чи менше відчуватимемо атак з боку росіян з півдня через те, що логістика там пошкоджена, да, я так розумію? Так, безумовно. Тобто це те, що хтось недоотримує бензин, і стоїть в 5-кілометрових чергах за ним і отримує там по 30 літрів і не більше, це опосередковані наслідки атак, які спрямовані передусім на скорочення постачання нафтопродуктів Збройним силам Російської Федерації. І це, безумовно, легітимна військова ціль мається на увазі, і НПЗ, і нафтоперекачувальні станції, і все інше.
на відміну від трансформаторних підстанцій в районах міст, які є цілями російських шахедів під час кожної наступної великої атаки на цивільну українську інфраструктуру. Пане Геннадію, наскільки росіяни сильні технологічно прокачані в тому, щоб швидко відновлювати всі ці свої НПЗ для того, щоб всю цю логістику свою, знову ж таки, поновлювати? Наскільки вони трансформуються в цьому? Вони сильні технологічно в одному технологічному процесі, який називається канібалізм. Тобто, якщо, наприклад, на заводі встановлено там 5 установок, з яких працює 3, і одна пошкоджена ударом дронів сил безпілотних систем, то тоді оці 2, які не працювали, вони розбираються на запчастини, і цими запчастинами замінюється пошкоджене обладнання на технологічній установці. І це єдиний вихід, який можливий зараз. І, в принципі, це робиться достатньо швидко, і результат бачимо. І саме тому низка нафтопереробних підприємств Російської Федерації атакується з певним лагом декілька разів. І якщо ці атаки триватимуть до того моменту, коли у росіян закінчиться можливість цього самого технологічного чи технічного канібалізму, то тоді вже прийде час Че. І ця година Че, чи цей час Че, він полягає в тому, що потрібно буде просто скорочувати обсяги виробництва, адже, звісно, Російська Федерація виробляє достатньо велику кількість металу для того, щоб зварити зовнішню обичайку для будь-якої труби, а ректифікаційна колона, тобто установка первинного перероблення нафтової сировини, вона ніщо інше, як вертикальна колона. Але всередині цієї колони встановлене спеціальне обладнання, більшість якого в Російській Федерації не виробляється, вже давно не виробляється. Тому що, і я на цьому вже наголошував, ідеологія розвитку російської нафтогазової галузі була базована на тому, що основний прибуток потрібно отримувати не від продажу товарів з високою доданою вартістю, тобто продуктів нафтоперероблення, а від продажу нафтової і газової сировини. І тому модернізації, розвитку відповідних сервісних компаній, розвитку машинобудування нафтогазового не приділялося достатньо уваги і не виділялися кошти, які йшли кудись, невідомо куди, тому що навряд чи стільки коштів можна було запхати у власній кишені. Куди йшли кошти, для мене особисто незрозуміло від продажу всього цього впродовж 30 років. Але факт залишається фактом. Немає нафтогазового машинобудування, немає зараз можливості безпосередньо купувати відповідне обладнання у держав-членів Європейської співдружності, Британської співдружності, у Сполучених Штатах. Залишається Китай з достатньо специфічним обладнанням, яке іноді несумісне з тим, яке є на російських НПЗ. І залишається треті держави, тобто тіньовий, сірий імпорт, тобто той, який зараз реалізується через держави з Середньої Азії, зокрема. Але можливості цього імпорту обмежені, він дорожчий, безумовно, тому що потрібно платити посередникам. І тому ось після завершення розбирання
непрацюючих установок у Російській Федерації, у нафтових компаній залишиться лише одна опція – скорочувати обсяги виробництва нафтопродуктів і відновлювати і забезпечувати виключно експорт нафтової сировини. Але і на цьому шляху є певні перешкоди у вигляді тих дронів, які летять по нафтоперекачувальним станціям. І коли, наприклад, там в Угорщині чи Словаччині репетують, що ось тут українці б'ють по нафтопроводу «Дружба», то українці б'ють по тим гілкам цього самого нафтопровода чи по тим нафтоперекачувальним станціям, які спрямовують російську сировину до Мозиря і Новополоцька в Білорусі для виробництва тих самих нафтопродуктів для Збройних сил Російської Федерації, або качають її в Усть-Лугу і в Новоросійськ для подальшого експорту і отримання нафтогазових доходів. Тобто в даному випадку стосовно легітимності вибору цілей до українських Збройних сил, Сил оборони України нема жодних претензій. Ну і щодо ефективності і результативності є лише побажання продовжувати ці удари, тому що за результативністю і ефективністю вони є набагато більшими, аніж удари по будь-яких об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації. Пане Геннадію, останнє до вас питання. Ми це побачили всю цю картину разом із вами, яка відбувається на території Росії, на території окупованого півострова і інших окупованих українських територій. Тепер от для наших громадян, якщо для наших громадян, які знаходяться в Криму, обмалюйте, будь ласка, цю ситуацію, яка буде з ними впродовж наступних, не знаю, декількох місяців, якщо подальші атаки українських дронів на НПЗ будуть продовжуватися. Оця технологізація, яку ви назвали російським канібалізмом, вона теж буде продовжуватися, але вона, як я розумію, не дуже ефективна. Що будуть відчувати на собі громадяни України, які знаходяться в Криму і на інших окупованих територіях? На жаль, їхнє життя буде погіршуватися, їхній добробут буде зменшуватися. Причому цей процес не буде припинятися. Окремі покращення не змінять загального тренду, загальної тенденції. Ще раз кажу, Російська Федерація не буде займатися спонсоруванням тимчасово окупованих територій, тому що це для неї немає сенсу, немає жодної потреби. Мільярди будуть вливатися в такі дивні утворення, як російська Чечня, з тією елітою, яка зараз живе, наприклад, я думаю, що набагато краще, аніж сукупно отримують усі мешканці тимчасово окупованих територій. Чому? Тому що там є ті, хто може хоча б теоретично підтримати пересидента в можливих проблемах, в вирішенні можливих проблем в політикумі російському. І бути такою собі погрозою для усіх інших. Що стосується Криму, то добробут буде знижуватися, зменшуватися, і покращення не буде, тому що для цього немає ані політичних, ані економічних підстав. Дякуємо. І, на жаль, це реалії, які є наслідком 2014 року. От такі не завжди приємні новини, але чесні на Crimea Vox. З нами був Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, за що ми дуже дякуємо йому, що пояснив всю ситуацію, яка наразі відбувається в Криму і яка відбуватиметься. А ви підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами в наших соціальних мережах. Crimea Vox з вами. До побачення, до наступних зустрічей.